Віку 100 літ щорічне свято краси, грації та танцю стартувало 15 років тому і наразі має статус міжнародного фестивалю. Нині 1200 учасників з різних куточків України демонструють свою майстерність зі спортивного танцю, а їх оцінює міжнародна суддівська колегія. Традиційні змагання цього року зібрали дійсно рекордну кількість танцюристів від малого до великого – від 3 років до 50+. Мені дуже подобається танцювати. А який танець найбільше? Ча-ча-ча. Мені дуже подобається. Ви танцювали? Я полюбила танці з самого садика. Ча-ча-ча, вальс і джайв. Мені найбільше подобають танці. Займаюся 3 роки. Хочу виграти дуже багато медалей. Виступи дебютантів відкрили програму фесту, а початківці її продовжили. Справилися діти із покладеним на них завданням на всі 100, переконані судді. Критерії оцінювання прийняті у цьому світі. В першу чергу це музика, потім йде лінії рух, корпусу, техніка виконання, загальний вигляд, харизма. Критерії дуже багато. Саме основні – це музика. Як діти підготовлені. Взагалі дебютанти, які зараз танцювали, вони показали, що в них дуже високий рівень підготовки. Досвідчені ж сеньори виступили у вечірньому відділенні і закривали змагання. До прикладу, аргентинським танго та сальсою. Власне, на святі танцю мали місце десятки категорій кожного учасника. Після виступу нагороджували за участь, таким чином заохочували до перемог. Без новинок також не обійшлося, каже організатор. В цьому році я спробувала поставити кубки, тобто серйозні змагання без загального нагородження в категоріях дебюти по одному танцю. Дітям це дуже сподобалось, це дуже велика запекла. Така на паркеті атмосфера, ну, мається на увазі гаряча. Ну, наприклад, 50 учасниць, із них всього 6 попадають в фінал, і всього тільки одна дівчинка отримує 3-е місце, одна нагороджена 2-м, і одна стає переможницею цього кубку. Крім того, цього року ввели в практику виступи в дуеті, запозичені з-за кордону, де танцюристки вдвох синхронно танцювали самбу, ча-ча-ча чи джайв. Також змагалися на фесті сучасного танцю як сольно, так і командно у різних вікових категоріях із різною підготовкою. На паркеті зустрілися ті, хто гармонійно поєднує мистецтво та спорт, духовний та фізичний розвиток, власні таланти та вміння, професійність і задоволення. Ну, якщо чесно, то з танцем я займаюся дуже давно, але почалася серйозно займатися тільки рік назад і роблю дуже великі успіхи, і мені дуже це подобається. Я получаю від танця задоволення, кайф, і це для мене танець, як моє життя, моя душа. Я займаюся 7 років, але в еліт ходжу 2,5 роки. Дуже подобається танець. Це дуже велике задоволення. На цих змаганнях шліфується техніка. Техніка – це є засіб для вираження мовою тіла, засобів музики. Тобто є певні правила, які в свою чергу, в свій час придумали англійці, і ним слідує весь світ. Ці правила ми вивчаємо, здаємо екзамени, самі навчаємось постійно. Це постійний процес навчання. Як то каже Ліна Костенко, кожен фініш – це, по суті, новий старт. Тож, аби вдосконалюватися, прогресувати, розвиватися і крокувати вперед до успіху мотивованим, просто необхідно конкурувати та змагатися, вважають тренери. Знання танців взагалі, воно розвиває дітей. Наші змагання продовжує категорія соло дебют 12-13 років. І це то, чого діти бачать результат тої роботи, яку вони проводять. Змагання у Хусті відбулися за сприяння міської влади та підтримки народного депутата України Валерія Лунченка, а також не без допомоги численних партнерів. Єдиний такий момент труднощі, з чим стикаюся, це приміщення. Дуже вдячна Хуській міській раді, базовому медичному коледжу, власне, сьогодні, в якому ми проводимо ці змагання, за надане приміщення, за допомогу в організації. Надзвичайно вдячна, тому що без команди це дійсно не відбулося. Так, об'єднавши зусилля, організатори разом із учасниками створили грандіозне шоу танцю у місті над Тисою, яке матиме продовження і ставатиме ще більш масштабнішим.